Дніпровські борці-вільники повернулися додому із медалями. Чемпіоном України серед кадетів став вихованець Дніпровської школи вільної боротьби Олександр Мамриш. На турніри у Хмельницькому 17-річний спортсмен переміг 6 своїх суперників у ваговій категорії до 80 кілограмів. Також бронзові медалі отримали Данило Фатєєв на чемпіонаті України серед юніорів і Дар'я Шароварнікова на юнацькому чемпіонаті України. Про тернистий шлях спортсменів до нагород розкаже наш В'ячеслав Куліш. Відкритий погляд, чарівна посмішка та спортивне тіло. Це юний Геракл, 17-річний майстер спорту з вільної боротьби Олександр Мамриш. На цих кадрах півфінальна зустріч кадетського чемпіонату України у ваговій категорії до 80 кілограмів. Дніпровський борець, поступаючись в рахунку під час поєдинку, тільки на останніх секундах переклонив терези на свою користь. Перемога у фіналі була вже справою техніки, згадує чемпіон. Фінал пройшов достатньо тяжеловато. Получається, в перший день я боролся 5 зустріч, а на другий день був фінал, одна зустріча. І на другий день була кріпатура сильна, все тіло боліло. Нічого, настроївся, розмявся, вийшов, чисто технічно виграв. А так ефектно вміє кидати свою суперницю 14-річна Дар'я Шароварнікова. На дебютному для неї всеукраїнському юнацькому турнірі дніпрянка завоювала бронзову нагороду. Я боролась з дівчинкою за 3-е місце Запорізької області. Виграла за счет прийому скручування за голову і руку. Потім положила я на лопатки. А ось для Данили Фатєва це вже 3-я поспіль бронза на чемпіонатах України. Цього разу він виборов 3-є місце серед юніорів у вазі до 86 кілограмів. Тепер, каже, мріє про медаль найвищого гатунку. В цілому можна сказати, що виступив такою неплохо. Ну, треба ще більше працювати, звісно, трудитися. Я думаю, все вийде в наступному році. Ну, зараз поставився ціль виграти чемпіонат України. Зараз готуємося до нього. Ну, так, це далі буде видно. Наразі борці тренуються вдома до 7-го поту. Біг, розминка, спаринги та силова підготовка. І так зранку до вечора. Керує тренувальним процесом наставник Юрій Гаюн. Юношеський спорт і взрослий спорт, звісно, відрізняється. І підвести спортсмена до взрослому спорту треба якби правильно, грамотно. І сподіваюся, що ми на правильному путі. Усі призери навчаються в обласному вищому училищі фізичної культури. Данило та Дар'я наразі готуються до чергових національних змагань. А от Олександр Мамриш захищатиме свій титул чемпіона Європи тільки вже серед кадетів. Ці європейські змагання пройдуть 12 червня у Болгарії. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Опен'юз, телеканал «Відкритий».